За інформацією на сторінці рятувальної станції «Сміла», трагічний випадок трапився під час купання на території області у водоймі в селі Поминик Уманського району. 15 травня, відправившись з друзями на малий став, хлопець 2009 року народження стрибнув у воду і відплив трохи від берега. Товариші втратили його з поля зору. Вже вранці наступного дня ДСНСники показали приблизне місце пошукових робіт, і смілянська група рятівників розпочала свою роботу. Тіло підняли з 5-метрової глибини о 6:48. Вчора ввечері хлопець 13 год пішов купатися, став, називається, малий. Ну, єдинственна причина, що він утонув, це не вміння плавати. Нам уже позвонили після 8 вечора. Согласували, що буде розумно приїхати утром. МЧС теж було ввечері. Вони питались знайти, ну, без помощі водолаза у них не вийшло. Довольно чітко вказали місце, і ми дуже швидко його знайшли. А діти навіть не намагалися рятувати його? Взагалі, це дуже велика проблема спасти людину. Це кажеться зі сторони. Якщо він тебе хватає, у нас до десятки випадків гибнуть 2-3 одновременно. Він складки принув, ну, от плив, ну, може, метрів до 10 метрів. Не мог він утонути так просто, якщо ти вмієш плавати, ні судорога, ну, ніколи в житті ти не втонеш. Це повинен вчити та людина, яка займалася плаванням і може плавати. Так як вони оце пригнув воду, виплив і всі плещуть в долоні, а вміє плавати, не тоне. До цього взагалі недостатньо. Ось явна ситуація сьогодні. Дуже неприємно, що такі дітки тонуть.